Всім доброго дня! Сьогодні на огляді в нас така точкова зварка від компанії Докріт. Досить популярна модель на Аліекспресі. За допомогою неї можна виконувати приварювання отаких шин, нікельованих стрічок до акумуляторів 18650 чи інших моделей акумуляторів. Також ця зварка може виконувати роль павербанка, в неї є USB-роз'єми. Type-C, здається, це для зарядки, і через оцей USB можна підключати споживачі. Якби маємо і точкову зварку, і павербанк 2 в 1. Металевий корпус алюмінієвий. В цьому відео спробуємо приварити шину до акумулятора, подивимося, яка буде якість зварки. Розберу, покажу, що всередині, які акумулятори, яка плата. Протестуємо акумулятори на ємність. В комплекті йшла сама точкова зварка, дроти з електродами. Електроди покриті в прозору термоусадку, щоб не було можливості замикання. Дроти 8 АВГ. Отакі клеми масивні для підключення до зварки. Також в комплекті є нікельована шина декілька метрів. Здається, товщина 0,15 мм. Є такий діелектричний картон, щоб відразу спробувати зібрати якийсь акумулятор на клейкій основі. Ну і кабель для заряду самої цієї точкової зварки. В комплекті є інструкція на китайській англійській мові. Детально описані параметри. Передустановки, для яких товщин стрічки, які використовують параметри краще. І зараз ми подивимося їх більш детально. На екрані захисна плівка. Навігація по меню здійснюється двома кнопками. Перша кнопка переходимо по самих менюшках, а чорна підтверджуємо і змінюємо параметри. Значить, перший режим ми включаємо USB-вихід. Малює, скільки у нас відсотків заряду акумулятора. Споживання роз'ємами, напруга на акумуляторі 4,1 вольта, температура всередині в корпусі. Підтверджуємо, значить виходимо. Є меню із розширеними параметрами. Перший параметр Weld Delay відповідає за затримку, коли ми притулили електроди і через який час відбудеться імпульс для зварки. 0,8 секунд стоїть, можна збільшити, зменшити. Series Gap – це затримка при серійній зварці, коли у нас підряд буде декілька імпульсів. З яким інтервалом ці імпульси будуть слідувати? От 0,8 секунд стоїть за замовчуванням, що кожні 0,8 секунд будуть відбуватись імпульси для зварки, якщо в нас стоїть декілька імпульсів налаштованих. Це в основному мені налаштовується кількість. Safe wall, значить, це напруга, до якої батарея буде заряджатись. Верхня межа, можна збільшити ресурс батареї, зменшивши напругу. Вибирається від 4 вольт до 4,2 за замовчуванням 4,1. І напруга відключення 3,45 вольт, щоб сильно не розряджати акумулятор, можна також збільшити, зменшити, кому яка там подобається напруга. Спікер оцей, пищалку можна відключити. Мова лише китайська, англійська. Яскравість дисплею 100%, автовідключення 60 хвилин. Аларм температура 60 градусів, якщо всередині перегріються акумулятори, плата, то напевно відключиться при 60 градусів і не можна вже буде зварювати. Логінг, якісь помилки, напевно, device ID, цікаво, точно не знаю, за що відповідає ця функція, ну і повернення назад. Більше в цих додаткових налаштуваннях немає ніяких параметрів. І далі вже йдуть основні параметри для зварки. Я спочатку не зрозумів, навіщо три режими затримки в мілісекундах аж цілих. Але потім все дуже просто. Оці білі індикатори – це якби у нас часовий інтервал і імпульси зварки. Значить, перший імпульс показує попередню зварку, імпульс для розігріву можна включити, щоб спочатку був легенький імпульс, а потім основний етап зварки. І, відповідно, оцей параметр pre-head, попередній розігрів, відповідає, от я його збільшую, і в нас оцей імпульс, видно, збільшується попередній розігрів. Можна максимум 10 мілісекунд, здається, виставити так. То виставили ми певний імпульс. Не факт, що він потрібен, але така можливість є. А це вже основна зварка. І бачимо, якщо збільшуємо, цей сам індикатор також збільшує свою ширину. Можна до 30 мілісекунд виставити максимально. Це буде максимальне. А gap – це інтервал перед розігрівом і основним циклом зварки. Збільшуємо, і в нас, бачимо, збільшується інтервал між попереднім розігрівом і зваркою. До 20 мілісекунд можна виставити. А numb – кількість циклів підряд. От ми виставляємо, наприклад, можна до 5 циклів, що у нас
буде повторюватись 5 циклів зварювання. Попередній розігрів і основна зварка. Попередній розігрів, зварка з інтервалом 0,8 секунди, те, що у нас налаштовано в цьому меню. Серія з гап 0,8 секунди з цим інтервалом буде відбуватись. По меню, в принципі, напевно, все. Тут нічого такого немає. Напруга на батареї, рівень заряду від акумулятора 100%, температура і все. Відключення відбувається і включення цією білою кнопкою. Підключаємо дроти. Досить туго входять. Такий надійний контакт, думаю, буде. Довжина дротів рівно 30 см. Ще із цікавого, на дисплеї буде відображатись струм під час зварювання. Current зараз 0 ампер, а коли вже буде відбуватись зварка, то струм буде доходити там до 1000 ампер, здається. Спробую приварити нікельовану шину до акумулятора. 0,15 мм, вказано 4 мілісекунди попередній розігрів, 4 мілісекунди інтервал і 22 мілісекунди основний цикл зварювання. І один імпульс виставив на зварці. Буду пробувати приварювати до бокової стінки акумулятора. Значить, загальні рекомендації, щоб сильно не притискувати електроди. Так буде краще приварювання. Бачимо, як приварює. Ну, відриваються шматки стрічки від акумулятора. Досить міцно приварило. Ну, стрічка відривається, бачимо. Зараз давайте спробую сильно притискувати, подивимось. По ідеї, має бути гірше приварювання. Бачите, відірвали взагалі без питань, тому сила притискання електродів впливає. Зараз виставлю максимальний час приварювання, 30 мілісекунд. Так, зварю. Це 30 мілісекунд, видно такі сліди, ну, досить. Сильно, напевно, перепалює. Треба менший час. Відривається разом із стрічкою. Приварка сильна, але можна перепалити клеми. Зараз спробую припаяти стрічку. На акумуляторі була рідна стрічка. Я не знаю її товщину. Десь 0,25, можливо. Може навіть і 0,3 мм. Така досить товста. Чи приварить її? Загалом, начебто, приварило. Бачимо, ось в цьому місці залишився шматок стрічки. І тут також відірвався. Давайте спробуємо на 10 мілісекунд приварювати. Такі невеличкі сліди. Начебто тримається, але дійсно тримається і відривається разом із стрічкою. Тому навіть 10 мілісекунд вже досить непогано приварює 0,15 мм стрічку. Якщо виставити кількість імпульсів, наприклад, 3 підряд, то буде відповідно 3 цикли зварювання. Притуляю, тримаю, бачимо, 3 імпульси підряд йшло. Може, такий варіант кращий, наприклад, щоб сильно не перегрівати великим імпульсом одиночним, а зробити такі три підряд імпульси, може, це і кращий варіант. Бачимо, відривається разом стрічкою, значить, приварювання загалом нормальне. Зараз спробую попередній розігрів 10 мілісекунд, основний цикл зварювання 30 мілісекунд і інтервал між зварюванням і розігрівом 1 мілісекунда і 3 цикли. Так, під'єдную електроди. Бачимо такі сліди перегрітого металу. Експериментую на акумуляторі, який вийшов з ладу. Бо якщо ви візьмете нормальний акумулятор і так почнете його з по бокам приварювати, то він може навіть загорітися. З цим треба дуже обережно. Ну а так, приварило, шматки відірвались.
Я думаю, там всередині метал гарно проварився. І ну, на таких імпульсах бажано не варити таку стрічку 0,15 мм, це занадто. Давайте зараз приварю один раз стрічку. 0,20 мілісекунд інтервал виставлений. І, допустимо, ми хочемо поверх ще одну проварити стрічку. Але в такому випадку, напевно, вже треба збільшити до 30 мілісекунд основний цикл зварювання. Непогано проварило. Тримається надійно. Вже і встиг порізатись. Нормально. Зараз спробую переваритись до такої металевої пластини товщиною 0,9 мм. Різні інтервали візьму цикли зварювання. Давайте почнемо з 5 мілісекунд. Розігрів 5 і основний цикл 5. Далі 10 мілісекунд, 15 мілісекунд, 20 мілісекунд, 25 і 30. Відповідно, видно, що на кожному етапі збільшується довжина імпульсу для зварювання. На цей бік метал не пропалився. Давайте попередні встановлю 10 мілісекунд, 30 і дамо 5 імпульсів. Подивимося, чи пропалиться. Видно, ось тут сліди, дві точки. Не можу підірвати з тої сторони. Давайте сюди почнемо. Бачимо, відірвалося стрічка, і тут так само дірки від стрічки. Тут так само стрічка відривається, тут відривається, тут так само є шматки стрічки. І навіть останні повідривалися разом зі стрічкою і залишилися шматки стрічки на металі. Непогано. Я думаю, що середнє можна вибирати для 0,15 мм стрічки десь 15-20 мілісекунд, цілком достатньо. Товстішої стрічки в мене немає, але думаю, що в принципі, от як заявляють, 0,25 мм, думаю, ще можна буде приварювати, а більше там вже не впевнений, треба пробувати. Ще на якість приварювання впливає заточка самих електродів. Вони з заводу були таким чином заточені, можна спробувати зробити їх більш гострішими, або якимось трошки на скос зробити, можна погратися. Скажімо. Але, в принципі, і рідна заточка непогано справляється. Давайте подивимося, як буде швидко втрачатися рівень заряду акумулятора. Зараз 83%. Я буду зварювати 5 мілісекунд розігрів і 20 мілісекунд основний цикл зварювання. До речі, струм 844 ампера, 853, 791. 'Коли контакт з'являється, то така стрілочка жовта-зелена на екрані відображається, коли побачило контакт між електродами. Заряд акумулятора вже 75%. Ну, звісно, це
навантаження на акумулятор суттєве. Тут вже живого місця немає. 76%. Температура 27 градусів всередині в корпусі. Цікаво, який струм зафіксують кліщі, режим вимірювання максимального струму. 79. Не встигають. Давайте інраж спробуємо. 420. Там 700. Ще раз. 400. Ну, я думаю, кліщі не встигають. Хоча, може, і 400 ампер струм. Може, тут на приладі неправильно вимірює 700 ампер. Такого я тут наварив. Стрічка залишиться тут назовжди. Спробуємо приваритись до алюмінію, але з такою потужністю, напевно, це нереально. Для алюмінію треба лазером варитись. Я виставив максимальні параметри 30 мілісекунд, 10 мілісекунд розігрів і 3 імпульси підряд навіть. Ще раз. У нас електроди прилипають, алюміній нагрівся, сильно нагрівся, але до нього не приварюється, навіть до тоненького алюмінію. Дроти, до речі, трохи нагріваються під час зварювання, але я не скажу, що дуже сильно. Зараз буду розбирати зварку. Бачимо шліци. Китайці прикручують і відразу їх трошки зривають. Видно, як розміщується плата в корпусі. Позаду там акумулятори, бачу, їх там два штуки, заявляють 5000 мА, здається, для обох акумуляторів. Ось дві комірки, але на них нічого не вказано. Раніше, здається, вказували ємність акумуляторів на комірках. Ну, здається, 5000 мА, дві банки разом, якщо не помиляюсь. Не по 5000 кожна, а дві разом 5000. Зараз протестую. Акумулятори підключаються через оці гайки, тому до них підключуся напряму тестером і розряджу. Заряджу до 4,2 вольта і розряджу десь до 3 вольт, подивлюсь. Тут трошки якісь сліди. Пайки видно або, можливо, клеєм промазано. Загалом якість начебто непогана збірки. Ось маркування силових транзисторів. Тут два штуки стоять, і з того боку ще два штуки біля клеми. Там видно їх два штуки. Загалом 4 транзистора. Так, якість збірки непогана. Ці масивні такі клеми. Далі розбирати не буду, значить ставлю на тестування акумулятори, тестування ємності. Єдине із того, що бачу, можна оці доріжки наростити. Бо вони лише виконані за рахунок текстоліту, фольги і луження. Можна сюди якісь дроти впаять більшого перерізу, і тоді зварка зможе віддавати і більший струм. Так само з цього боку можна додати на доріжки дроти. Хоча там, бачу, є така широка шина, латунна, здається. Вона розміщується прямо біля транзисторів, от видно її збоку. І тут так само видно, вон, товста така шина латунна. Тому, може, в принципі, це навіть і зайве. Протестував акумулятор на ємність. На розряд він віддав 4,2 ампер-години, 15,8 Вт-годин. І потім на розряд взяв 4 ампер-години, 15,5 Вт-годин. Це до напруги 4,15 В. Я тестував, яким чином дозарядив до 4,2 В, струмом 5 ампер тестував, і потім на розряд струмом 5 ампер до 3 В. Можливо, якщо б трошки нижче розрядить, ще до нижче напруги, він би віддав трохи більше. Ну і, звісно, струм, якщо був би не 5 ампера, там 2 чи 3 ампера, то акумулятор би також, я думаю, трошки більше віддав. Так, загалом виходить, що тут два пакети по 2,5 ампер години. Ну, з яких реально там отримуємо десь 2,2, 2,3, можливо, ампер години, якщо якось по-особливому протестувати.
Загальне резюме по цій зварці однозначно варте уваги. Коштує недорого, така бюджетна зварка і виконує свої функції досить непогано, вважаю. Звісно, це не якийсь професійний пристрій, але для любительської збірки акумуляторів цілком буде вистачати. 5000 мАч в ролі павербанка трошки замалий акумулятор, а так в якості зварки досить непогано. Ємності акумулятора вистачає, щоб здійснити досить багато приварок нікельованої шини до акумулятора. Ну і загалом відгуки на Аліекспресі позитивні стосовно цієї зварки, тому я вважаю, така непогана зварка. В описі до відео залишу посилання на продавця, де можна придбати дану зварку. Тому дякую всім за перегляд і гарного дня!